Кожна людина приходить у цей світ з однією метою – пройти земний шлях від вигнання до раю. Дороговказами, як долати цю відстань, є душа, серце і розум людини. Якщо вони діють у згоді, то все складається саме за божественним планом. Бо Всевишній хоче нас бачити добрими, мудрими, наповненими любов'ю. Коли ми ближче познайомилися з шанованою у нашому місті людиною Дмитром Івановичем Мельником, то вкотре переконалися, що саме любов – це та рушійна сила, яка дає енергію, наснагу, інтерес до життя. Дмитро Іванович народився у 1919-му на Вінниччині. Любов до знань привела хлопчину з Братславщини до Харківського педагогічного інституту. Тут на історико-географічному факультеті він впродовж 4 років здобував професію вчителя. У 1939-му призов до війська, російсько-фінська війна і ще довгих 4 роки Другої світової. Поневіряння, смерть побратимів, поранення, складні військові операції, з яких, здавалося, ніколи не буде виходу, і безмежна любов до життя. Не лише вижити самому, а й дати шанс на життя противнику. Як згадує Дмитро Іванович, навіть на війні не вбив жодної живої душі. У ворога стріляв так, щоб знешкодити, поранити, але не вбити. Про себе говорить з гумором. Взагалі оптимізм, чи як зараз прийнято говорити, позитивізм, випромінюється світла, добра людина. 1418 днів і ночей в армії на фронті, в боях. Ну, мене то трудно було б німцям поцілити, маленькі, сухенькі. На що його було? Після війни Дмитро Іванович повернувся до вчительської роботи у подільському селі Глібові. Ідеологія була така, що вчитель історії має бути комуністом. Але вірність собі і любов до правди, а не підлаштовування під обставини, були набагато сильнішими. Запропонували, щоб я йшов у партію. Читаєш історію, йди у партію. А я ж думаю, я ж не злодій, не вбивця, чого я піду в ту партію. І відказався. Дмитро Іванович не пішов у партію. Він пішов вчитися далі. Поступив у Київський педагогічний і здобув спеціальність викладача німецької мови. В його трудовій книжці один запис – 56 років в одній школі. Особисте життя було не менш драматичним, ніж суспільне. Одружившись у молодості з коханою дівчиною, подружжя прожило в шлюбі 25 років. І лише коли Дмитру Івановичу було 48, народилася Неля – єдина довгождана дитина. Через рік померла дружина, і з того часу він для своєї Нелі за двох батьків, за вчителя, друга і наставника. Дочка з вдячністю говорить про те, що батько присвятив їй всього себе, не одружувався, щоб дитина не мала мачухи. А крім Нелі, його любові вистачило і на усіх учнів, яких він не просто вчив граматиці, а навчав життю, підтримував морально і матеріально. Тому що після війни було багато дітей-сиріт. Десятки учнів Дмитра Івановича пішли його слідами і самі стали педагогами. Любов до знань від свого дідуся перейняв і внук, який закінчив Інститут міжнародних відносин і оволодів 3 іноземними мовами. Поважні 96 років не заважають Дмитру Івановичу спілкуватися, займатися господарством, відвідувати заходи, де йому безмежно раді. Йому цікаво жити, і тому поряд з ним теж цікаво і спокійно. Цікаво, як розвивається суспільство, щось новеньке, краще. Дмитро Іванович зізнався, що все життя був глибоко віруючою людиною, особливо молився на війні. І завжди відчував і відчуває до сих пір величезну невидиму силу. Його невичерпний інтерес – книги. Багато читає сам і спонукає інших. Наша любима Україна – це Україна. Дивлячись на цю світлу, щиру людину, дуже хочеться попросити Всевишнього, щоб продовжив йому земного віку в доброму здоров'ї, родинному колі і під мирним українським небом.